У рамках міжнародного співробітництва між Україною, Румунією та Італією вдалося отримати чергову допомогу. Сьогодні на кордоні приймають вантаж з ліками та харчами. Ми з першого дня початку війни в Україні почали формувати допомогу для вас. Я працюю по всій Європі, і ми допомагаємо усім – болгарам, українцям, румунам. Ми допомагаємо всім в Україні, хто цього потребує. Ми група кухарів і доставляємо продукти харчування і ліки, адже люди їх потребують. Війна об'єднала не лише українців, а й іноземців навколо спільної біди. Тому кожен намагається у цій ситуації бути корисним. Я хочу висловити подяку приватному підприємцю «Савляк» Василю Васильовичу, який надав автомобіль для перевезення гуманітарного груза для міста побратима Запоріжжя, та Дугуних Михайлу Васильовичу, який надав причіп для перевезення, а також водію спічки Йосип Карловичу, який, не дивлячися на дуже важку дорогу, важка ситуація сьогодні в Україні, він йде, їде і доставляє його своєчасно. Румунські партнери вважають своїм обов'язком допомогти, адже війна застала румунського сенатора в Україні. Я був в Паланці, був як волонтером на машині, помог там сім'ям, і був в Тудорі, був в Староказачі в ту ніч, коли стріляли там, іменно в таможні Староказачі був в ту ніч, 25-го. Жена сказала так, що якщо я не уїду оттуда, в Староказачі, що там почалася стрільба, вона була на телефоні. Якщо я уїду, вона розведеться на мною. Ми допомагали всім, що там можливо було. Навіть у нас вийшло, нам дали допомогу, там воду, їду, все. Ми допомагали інформацію, що я був практично єдиний говорящий по-русски і допомагав з інформацією. Все, вот це длилось до 2-3 часов ночі. Гуманітарний вантаж перетинає кордон. Тут його розвантажують та відправлятимуть далі, на Запоріжжя, де наразі ліки, засоби гігієни та їжу дуже потребують. Сьогодні ми вперше з вантажем заїдемо в Україну. Дякуючи Анастасії та Миколі. Ми познайомилися у Фейсбуці і дізналися про біду. Почали комунікувати і дізнаватися, чим саме можемо допомогти. Крім того, надаємо підтримку біженцям з України, що наразі проживають в Румунії. Це Анастасія та Марія. Вони переселенки з гарячих точок України. Вважають своїм обов'язком допомогти, чим можуть. Саме тому й знайшли в мережі пана Джованні. Та сьогодні вкотре приймають допомогу від закордонних партнерів. В першу чергу мені хотілося б призвати кожного структурного професіонального руководителя вставати і просто вставати, мабуть, на должність менеджера своєї країни і привлекати партнерів для гуманітарної допомоги, тому що Запоріжжя в даний момент прийняло порядка 57 тисяч біженців. Це мами з дітками, потребуються і медикаменти для наших захисників, потребуються продукти питання для наших діточок. І як почалось все? Да ніяк. Просто пішла, взяла довіреність мерії. У нас дуже близькі, теплі взаємоотношення. Я дуже благодарна їм за довір'я. Це вже не перша фура наша їде. Наразі Закарпаття стало своєрідним коридором гуманітарних вантажів. Тут приймають та збирають допомогу з-за кордону та відправляють у гарячі точки. Сподіваємося, що скоро війна закінчиться і все в нас буде добре. Хочу ще відмітити, що це найкраще, що в нас є. Це в нас є рідна батьківщина Україна і рідне наше Закарпаття, яке зараз допомагає Запоріжжю, допомагає Харкову. Ми будемо докладати всі зусилля, щоб наша держава процвітала. Як символ єдності нашої батьківщини та країн Румунії та Італії, волонтери подарували український прапор та сподіваються, що співпраця між країнами триватиме і в мирний час.